Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати плату сонячного гібридного інвертора PowerMer. В процесі тестування сонячного входу я трошки інвертор спалив. І спробуємо його відновити. Принаймні подивимось його електричну схему, як він працює, розберемо більш детально, тому що в інтернеті, в принципі, мало відео на цю тему. Є схема. Дякую пану Василю, що він мені надіслав там перший зразок схеми, потім ми разом з ним вже дивилися, аналізували, щось додавали до схеми, і от вийшов такий фінальний варіант схеми. Я особисто її не зміг знайти в інтернеті, пан Василь її десь знайшов, трохи відкоригував певні елементи. І от вийшла загалом така схема. Ми її подивимось більш детально, як інвертор саме працює, які в нього є вузли, складові, елементи і так далі. Я зараз додам декілька відео, яким саме чином я починав тестування та як інвертор вийшов з ладу. І тоді вже продовжимо більш детально по схемі. Ну що, підключення мережі пройшло не дуже успішно. На тому малому радіаторі нижньому бачимо один ключ вилетів. Спрацював автомат, тому що мережа вхідна виходить, в даному випадку вона гальванічно не розв'язана від сонячного входу. І чи через фазу, чи через нуль виходить, що все одно через оці діоди мережа проходить на сонячний вхід. Тому якщо б тут був якийсь гальванічно розв'язаний, наприклад, від генератора напруга, то там би було все добре, скоріше. А в даному випадку вилетів транзистор, може не тільки транзистор, інвертор повністю відключився. Зняв плату, в цілому результати не дуже втішні. Тут 8 транзисторів цих менших, NCA82H140. Зараз даташит прикріплю до відео. Значить, із 8 штук 7 пробитих. 2 розірвало повністю, 7 штук пробитих і один дзвониться нормально, але, звісно, вони всі під заміну підуть. Той, що один наче робочий, виглядає отак в тестері. Половина пробилась в такому режимі, там повністю 0,4 Ом, тут якісь кілооми показує. І половина пробилась повністю, скажімо, і там 20 Ом, і там пів Ома. Повний пробій. Тому ці загалом на заміну 8 штук, якщо знайду, і оригінал, і ціна адекватна, подивимось. Але це ще не все. Бачимо і ці транзистори випаяні. Вони знаходяться на цьому великому радіаторі. Їх тут 5 штук, потім іде діод і ще 4 штуки. Ті 4 наче цілі, по них поки що немає питань. Цей діод також цілий. Значить, ці транзистори, ось їх маркування, вони встановлювались з цього боку. Значить, 4 штуки на заміну точно йдуть. 3 пробиті, і один з цими пробитими, який працював разом, також на заміну. 5-й начебто цілий, оцей. Ще його буду перевіряти і, можливо, залишу. 4 штуки точно на заміну. Не знаю, чи знайду оригінал, яка їхня вартість буде. Якщо подивитись, на одному видно, тріщина є. Цей пробитий повністю, і ці 2 пробиті повністю в усі сторони, всі 3 лапки дзвоняться. Ці 2 нормальні наче. Я цим тестером не зовсім можу перевірити, тому що діод показує, в них не пробитий в нормальному стані, а відкрити не вистачає напруги, скоріше, цього тестера. Тому умовно вважаю їх нормальними. Може, спробую ще відкрити за допомогою якоїсь зовнішньої напруги, але не знаю, чи вдасться. Цікаво, що всі транзистори без термопасти. Ці, що просто на радіаторі встановлені, тут ніякої пасти немає, тому охолодження не ідеальне, треба додати термопасту. Ці встановлені через термопрокладку, така типу як тефлонова. Не знаю, може не буду додавати термопасту, якщо буду замінювати. Шматки тої термопрокладки, бачимо, там лишилися, вони відриваються разом з нею. Прикипіли досить суттєво.
Ці транзистори вони робили коротке замикання по лінії живлення інвертора 24 вольти. У мене встановлений був запобіжник на 200 А між БМС і інвертором, він також вигорів. БМС начебто ціла, але був струм досить суттєвий, що випалило ці всі транзистори, запобіжник. І не дуже гарна ситуація вийшла. Спробую його відновити, але не впевнений, що вдасться. Ну і ціна транзисторів, треба дивитись доцільність ремонту цього. Знизу плата виглядає таким чином. Значить, оці транзистори, ось я їх випаяв, 5 штук. Вони керуються, приходить сигнал керування, напевно, з контролера, на транзистори потрапляє і на оптодрайвери. Я так зрозумів, що це драйвери, вони розділяють і керують транзисторами. Перевірив приблизно ці транзистори, які йдуть після драйверів, і резистори там низькоомні, які включені в коло керування. Вони начебто всі цілі, тому є шанс, що по керуванню може бути все добре, лише по силовій частині, але ще поперевіряю. І, можливо, перед впаюванням включу, поміряю сигнали, які приходять на транзистори. Ну, побачу. Чесно кажучи, ще план ремонту не зовсім мені зрозуміло. Я з такою технікою не мав справи в плані ремонту, але буду щось пробувати. Оці транзистори, вони впаяні ось тут, це їх радіатор. Низькоомні там резистори по керуванню перевірив, начебто нема нічого пробитого, все ціле, в обриві також немає. Тому також є шанс на ремонт успішний, хоча, знову ж таки, кількість транзисторів немаленька. Ось так виглядає плата в збільшеному вигляді, може комусь буде цікаво, як виконано знизу. В принципі, масивні полігони. Виконано досить непогано. Я там трошки то піднасрав, як випаював, то я почищу. І це плата керування з мікроконтролером. STM, здається, там має бути встановлений. Ось так вона виглядає, прикручується на двох болтах. Я її витягнув, щоб мені не заважала для діагностики. Запобіжник у мене був встановлений у колі мінуса, а не плюса. Я вважаю, що в принципі особливої різниці в цьому немає, головне, що коло розірвалося. Звісно, краще, напевно, встановлювати на плюс, але, як бачимо, все одно запобіжник спрацював, він вигорів. Неважливо, чи він був в колі мінуса чи плюса, головне, коло розімкнулося. Коли відбувся простріл транзисторів і виліт запобіжника, то інвертор відразу вимкнувся, тому що живлення на нього вже не подавалось ніяке. Моя така помилка була в тому, що я не поставив запобіжник по сонячному входу, я подав відразу випрямлену напругу на сонячний вхід. У мене автомат встановлений в розетці там, на 16 А, але він номінал С, і його швидкодія спрацювання вона недостатня. Хоча б, щоб тут був запобіжник на 10 А або на 5 для моїх тестів, мені б того, напевно, вистачило. Це, можливо, б не привело до таких руйнувань, такої кількості транзисторів, він би раніше згорів. Але, може б, і все одно пробило транзистори, не знаю. В ідеалі напругу на вхід треба було подавати через якийсь розділюючий трансформатор, щоб гальванічно ізолювати вхідну мережу, щоб не через діоди подавати, типу через діоди, але спочатку трансформатор, а потім уже діоди, діодний міст, конденсатор. Гальванічно розв'язати. Але цей трансформатор має бути такої ж потужності, щоб перетворити 220 на 220 вольт. І відповідної потужності там 2 кВт, наприклад, для тестів. Це немає в мене в наявності такого трансформатора. Краще було би подавати або через якийсь інвертор ізольований 12-220, щоб подати напругу, яка не буде зв'язана з 220 вольт мережевою в розетці. Або від генератора, якщо генератор також не зв'язувати з мережею будинку, а протягнути там подовжувач і підключити його напряму. Також можна було б в такому режимі протестувати, і тоді б, скоріш, нічого не вийшло з ладу. Тому що один із тестів мав бути проведений, начебто ми беремо, підключаємо і мережу 220, і сюди подаємо, і одночасно заряджаємо акумулятор. Ми від мережі 220 можемо заряджати лише 60 А з акумулятора максимум.
від сонячного входу, здається, 80. Ну, типу, заряджаємо від мережі 60 і так само сюди беремо ще 20 А. Якщо у нас немає сонячних панелей, подаємо і туди мережу і заряджаємо вже 80 А струмом акумулятор. Але, як бачимо, це практично складно реалізувати і, напевно, краще в цьому варіанті не продовжувати експерименти саме з зарядом одночасно і сюди, і сюди. Як буде відбуватись підмішування, я ще маю надію, що спробую. Якщо вдасться його відновити, то буду тестувати підмішування. Типу від сонячних панелей беремо і все, що не вистачає, йде від мережі 220 вольт. Так, пройшло декілька днів, придбав транзистори, в Україні знайшов. Значить, оцей транзистор, це високовольтний ІГБТ-транзистор. Ось його даташит. Значить, вказано 650 вольт, 40 ампер струм. Ось його параметри всі. Значить, я придбав транзистори, не дуже знаю, що вони оригінал, але так схоже. Значить, хочу по ємності перевірити. Вхідна ємність вказано 2100 пікофарад. Я можу порівняти із старим транзистором. Якщо заміряю між першою і другою лапкою у транзисторі, який я випаяв, 3300 пікофарад, майже 3,3 нанофаради. І між першою і останньою лапкою 2200. А в цих, що я придбав, 2500, 2200, 2000, 2200, 2000, 2000, 2200 набігає. Ну, грубо кажучи, 2000. Це ще один випаяний, який робочий. Також 3400 і 2200. Давайте подивимось на транзистори більш детально. Значить, справа цей, що я випаяв, який має бути оригінальний, а зліва той, що я придбав. Маркування, в принципі, схоже. І шрифти схожі. На рідному не так ярко видно текст читається, але цілком, в принципі, може бути. І верхушка, це я трохи поцарапав, як випаював. І задня частина, в принципі, схожа. От такими тестерами електронних компонентів і ГБТ-транзистори не можна перевірити, бо не вистачає напруги на затвор. І побачив такий варіант, що можна включити звичайний тестер на прозонку діодів. І якби додаємо напругу для відкриття. Я, значить, на затвор на першу лапку підключаю плюсовий щуп тестера, а мінусовий до цього тестера. І тоді вже включаю вимірювання, перевірку компонента. Бачимо, в такому виді тестування відбулося. Так, це цей транзистор, який я придбав. Значить, оцей тестер він не вміє відображати ІГБТ-транзистори. Він показує, типу, що це MOSFET, здається, а не є MOS. У нього немає в прошивці просто закладених ІГБТ-транзисторів. Його можна перешити, здається, але мені то не потрібно. В принципі, я бачу, що транзистор робочий і параметри схожі із тим, що я випаював, тому все нормально. Все нормально. Стосовно оригінальності, я точно не можу сказати, наскільки він там оригінальний, але я не бачу резону підроблювати транзистори, які недорогі. Мають бути там близько $1, 1,5 вони коштують. Може 2 максимум. Я їх по 90 гривень придбав на OLX. В нормальних магазинах їх немає в наявності, тому що вони такі не дуже розповсюджені. Маю надію, що це оригінал і буде працювати. Значить, стосовно цих транзисторів NCE82H140. Це транзистор у нас на 82 вольта і 140 ампер. Такі транзистори мало де є в наявності. Буквально там 2 чи 3 магазини. Магазини також не дуже відомі, типу чи на промі десь. І ціна там по 200 гривень, ну якісь нереальні гроші вони коштують, при тому, що це реально китайська фірма, не якийсь там відомий бренд.
Тому я вважаю, немає резону купувати саме такі транзистори, і я вибрав інші. Я вибрав транзистори отакі, ERF B4110. Ось як він виглядає. Купував в магазині Космодром, типу Харків, а зараз вони з Кропивницького відправляють. Ну, раніше у мене по цьому магазину не було нарікань, завжди відправляли гарні деталі. Маю думку, що це також може бути оригінал. Ну, принаймні, начебто схоже. Придбав я таких транзисторів 8 штук. Значить, ось даташит. Це виходить 180 А і 100 вольт. Параметри по опору у нього типовий опір 3,7 мОм переходу. Це трохи менше, ніж у цього транзистора. У цього 4,5 мОм, здається. Типу, в принципі, оцей має навіть менше нагріватися, тому що менший у нього перехід, опір буде. І це загалом більш відома фірма ER. Тому вибрав ці транзистори. По параметрам вони майже співпадають, там є деякі відмінності, але загалом не критичні. Вважаю, що їх можна замінювати. Давайте в цьому тестері порівняємо. Значить, один, який у мене лишився робочий, який не пробило, всі інші пробиті. Ось так відображається. Це MOSFET 11,6 нанофарад ємність. Це вхідна, здається. Ну, зараз просто порівняємо. 11,6 нанофарад, 3,4 вольт. І ці, що я придбав, 13,5 нанофарад і 3,5 вольти. Ще один. Все. Ну, буду встановлювати ці 8 штук, всі однакові. Встановив нові транзистори. Зліва 4 штуки то нові, і 5-й вже старий встановив. І далі так само справа всі старі. Запаяв їх добре. І з цього боку встановив всі 8 штук нових. Так, значить, розповідаю про свої результати стосовно тестування. Встановив запобіжник з БМС 100 А і підключив до інвертора через лампочку 36 вольт для обмеження струму. Подав типу напругу через лампочку. І вмикнув. Лампочка відразу загорілась, типу конденсатори зарядились, потім потухла. Короткого замикання по лінії 24 вольти немає. Значить, лампочка потухла, інвертор кнопкою був вимкнений, дисплей нічого не світив, все нормально. Я включив кнопкою, він наче загорівся, все показує, що працює. Ну, працює в якому плані, що низька напруга на акумуляторі, тому що через лампочку вона стає з 27 там, до 21 вольта, здається. Ну, типу, низька напруга на акумуляторі, і інвертор не запускається і хоче зарядження акумулятора. І тоді вже вирішив підключити без лампи, тому що лампа обмежує у нас напругу. Я взяв запобіжний автомат на 30 А такого плану і підключив його замість лампочки уколу мінуса. І вже включив, значить, відразу я подав напругу, і при тому, що в мене кнопка на інверторі виключена, бачу, що він запустився і відображає, що сонячні панелі, типу горить значок сонячних панелей. Він не має запускатись при вимкненні кнопки, тільки коли йде заряд від сонця або від мережі. І я бачу значок сонця, мене це трошки насторожило, я вимкнув живлення. Я підключив тестер на сонячний вхід, щоб бачити, яка напруга фактично на сонячному вході. Включив автомат і бачу, що в мене прибор, вольтметр мій відображає 50, 100, 200, 300. Це відбулось буквально там за 2-3 секунди, і в якийсь момент автомат просто відключається. Типу напруга вийшла за межі 300, може і 500 вольт навіть. І я так думаю, що відбулось пробиття якихось ключів із цих 8. Ну, я міряю, що тут коротке зараз знову по лінії живлення 24 вольти.
ці ключі начебто цілі, які більші, а по цих є коротке. Не знаю, яким чином йде зв'язка того, що тут на вході у нас виникає напруга, хоча якби інвертор вимкнений кнопкою. Типу відбувається високовольтна генерація, ну якби наче інвертор запускається щось в цьому плані, і напруга потрапляє на сонячний вхід чомусь, хоча її там не має бути. Або якийсь ключ, який комутує ще незалежно від цих, або плата керування, там де є не той сигнал, може міжвиткове замикання по трансформатору. Я розглядаю також, тому що коли відбулася зустрічна напруга, то може і трансформатор десь пробило. Ну, це питання ще, яка причина такої поведінки. Значить, коли оцей автомат відсік, запобіжник на 100 А цілий лишився, в принципі нормально, і по БМС виникла помилка. Типу БМС відпрацювала і цей раз нормально. Вона, напевно, також відсікла напругу на виході, бо не було вже напруги на дротах. Вона бачить цей різкий скачок струму і відсікла напругу також. Тому ЖК БМС, в принципі, поки що радує. В таких аварійних режимах навіть відпрацьовує нормально. Я не знаю, чи там всі ключі цілі, чи може там деякі навіть і вийшли з ладу, бо тут вони, так розумію, не будуть в КЗ ставати, а просто будуть відсікатись від роботи. Якщо хтось запитає, чому я не подав від лабораторного блоку живлення напругу замість акумулятора, типу обмежити струм, там 1-2 ампери. У мене лабораторний блок живлення зараз також, грубо кажучи, не працює, він не видає більше 10 вольт напругу на виході, там є якась також проблема. Ну і в цілому я обмежив через лампочку струм, думав, що якби цього буде достатньо, і далі вже через автомат підключаю. Ну, скажімо так, якщо б я навіть виставив там 2, 3, 5 ампер на лабораторному блоку живлення, то ці ключі, якщо вони пробились, діоди їхні пробились через високу напругу, то вони б так само пробились і від лабораторного блоку живлення. Того струму би там декілька ампер вистачило, щоб згенерувати високу напругу і пробити ці діоди в ключі. Давайте зараз розглянемо схему роботи інвертора більш детально, з чого він складається і так далі. Значить, плату процесора я зняв, вона вставляється в цей роз'єм, щоб вона не заважала, в принципі, вона нам зараз не потрібна майже. Ця схема, вона містить лише силову частину, типу силові ключі, вхід напруги, вихід і так далі. Керування транзисторами там, і так далі, цього немає на схемі. Ну, для загального розуміння схеми вона нам, в принципі, не потрібна. Ми зараз проаналізуємо в такому виді. Давайте почнемо, напевно, з клем акумулятора. Ось плюс-мінус вхідна клема для акумулятора. По входу немає ніяких запобіжників, просто товсті шини, які під'єднуються до конденсатора і далі там на трансформатор і на ключі силові. Типу, в цьому інверторі обов'язково треба по входу ставити або запобіжники додаткові, або автомат, або і то, тому що немає ніякого захисту. Якщо схема дасть КЗ, то буде горіти, поки щось найслабше не вигорить у вас по лінії. Значить, бачимо по входу, значить, ємності у нас стоять на 6400 мікрофарад, 35 вольт, їх тут 5 штук, 5 конденсаторів. Є вимірювання напруги по цій лінії. Вимірювання напруги забезпечується за рахунок дільників резисторів. Ось ці резистори, вони підключаються до плюса і до мінуса, здається, і там з середньої точки йде вимірювання напруги на акумуляторі. Ну, наскільки розумію, це правильно. Це я вже додав це вольтметр. Ну, так, наскільки бачу по схемі, що то має бути саме дільник для вимірювання напруги. Тому що більш немає ніде вимірювати напругу, а напруга на акумуляторі вона відображається на дисплеї. Значить, має бути якийсь вимірювач напруги. Значить, плюс подається на середню точку трансформатора, і до двох крайніх точок вже підключені силові ключі Q2629 і Q2023. Ці силові ключі розміщуються на радіаторі. Зараз у мене тут лишилося їх 6 штук, два крайні пробиті, я буду їх замінювати. Це вже стоять не оригінальні транзистори, не ті, які тут були. Зараз встановлені у мене IRF B4110, вони в принципі по параметрам дуже схожі до цих.
Ці, здається, навіть трохи більший струм витримують. Я підібрав такий аналог, тому що ці не було резону шукати, вони дорого коштували і їх майже не було в наявності в нормальних магазинах. А ці, в принципі, вони майже всюди є в нормальних магазинах. Тому я замінив їх на такі транзистори. Це транзистори по схемі, бачимо, що це MOSFET. Вони встановлені на двох радіаторах. Ці 4 штуки на одному радіаторі і ці на іншому радіаторі. По другому виводу вони об'єднані всі через радіатори, через дорожки і підключені ці 4 штуки до одного виводу трансформатора, ці 4 штуки до іншого виводу. По мінусу вони всі з'єднані разом в загальну мінусову шину. В їхній схемі керування там є резистори низькоомні на 20 Ом, ще якісь кілоомні резистори. В принципі, я це все повизванював, воно ціле не пробите. А вже керуючий сигнал приходить на них через оці додаткові транзистори, наскільки зрозумів, діоди там є, і через розділюючий трансформатор. Типу сигнал з процесора йде гальванічно розв'язаний від самих транзисторів, щоб не прийшло напруга під час пробою і не спалило процесор. Бачимо цей трансформатор, і тут ще вколо є також транзистори додаткові для керування. І оцей трансформатор також, розумію, він йде як гальванічна розв'язка для цих транзисторів. По схемі, значить, оце плюсова дорожка, типу плюсова клема підключається до, все бачимо, виводи трансформатора. Їх там багато запаралелених, це оця саме середня точка трансформатора. І дві обмотки по краям, це ця одна обмотка, один вивід і інший, до яких підключаються ключі. Там з другого боку йдуть дорожки і вони підключаються до ключів. Тут бачимо по схемі, що вони всі по мінусу об'єднані, загальна шина мінусова, силова. І з іншої сторони у трансформатора є високовольтна обмотка. Ось її виводи, два виводи. І ця високовольтна обмотка підключається вже до цих 4 силових ключів і ГБТ-транзистори, встановлені Q14, Q13, 16 і 15. І загалом схема працює, що підвищується напруга з акумулятора через трансформатори ці ключі. І потрапляє уже, тут, скажімо так, виникає високовольтна шина у нас 350-450 вольт. Це плюс виходить уже постійного струму шина і мінусова шина. Зараз подивимося ще більш детально. Ось встановлені ці 4 транзистори, які щойно показував. Ці 4 транзистори, вони в принципі у мене ще рідні встановлені, вони не згорали. Ось їхнє маркування YGV 40N65. Це 40 А 650 вольт транзистор. Високовольтний. Такі само ключі є в принципі і на 50, на 60 А. Можна як варіант встановлювати, щоб був більший запас по потужності. І зараз бачимо, у мене вони всі однакові стоять, але оці 4 вони вже замінені. Це я вже купував додатково, тому що 3 з них вийшли з ладу і я замінив 4. Значить, бачимо у нас цю високовольтну шину, по якій згенерувалася висока напруга з акумулятора. Генерується воно відповідно, коли у нас приходять керуючі сигнали на транзистори, і по алгоритму, там, який мікроконтролер задає, виникає висока напруга через шим-сигнал і так далі. Значить, виникла висока напруга 350-450 вольт. І на цьому конденсаторі C54 імпульси згладжуються. Ось цей високовольтний конденсатор, він один лише в схемі на 470 мікрофарад. І в цю шину загально подається від сонячного входу напруга так само. Типу загальна високовольтна шина. І з цієї шини береться через 4 ІГБТ-транзистори. І вже генерується, нарізається синус безпосередньо, який подається через дросель і конденсатор до виходу. Ось ці 4 транзистори, які я показував з правої сторони, які в мене 3 вийшли з ладу, я замінив всі 4. От і 4 штуки. Ось цей дросель і конденсатор, який допомагає синусоїду зробити правильною і рівною. Ось конденсатор і дросель. В їхньому колі живлення ще є трансформатор струму CT2,
за допомогою якого проводиться вимірювання струму. Ось цей трансформатор. Він типу включений послідовно по схемі, і його там є додаткова обмотка, яка підключена до процесора, і з неї знімається вже сигнал безпосередньо про значення струму. Ну там якась напруга наводиться, яка переводиться у значення струму. Так, значить, оці високовольтні ключі, вони підписані на платі як Q3, це 31, 35 і 36. Давайте глянемо по сонячному входу. High Voltage DC PV Input. Клема для сонячного входу, плюс-мінус. Одна дорожка іде, це плюсова дорожка. Вона підключається до трансформатора струму. Вон трансформатор струму. Тут є ще конденсатор по входу з плюса на мінус і два варістора, які в термоусадку обернуті. Більше нічого немає. Також ніякого захисту немає, ніяких запобіжників, автоматів, нічого. Тому обов'язково також встановлюємо по входу додатковий захист. Якщо по схемі дивитись, у нас цей конденсатор вхідний, варістори тут по схемі, як таким чином показані. Ну, нехай. MOV 3 вони підписані, MOV 4, ці два варістори. І датчик струму, бачимо. HCT1, я його підписав, як він по схемі в мене показаний. І вимірювання напруги також проходить по входу по сонячному через дільники, через резистори. Ось ці дільники-резистори, типу з плюса йде, і там я не знаю, чи на мінус. Ну, в общем, загалом через них йде вимірювання напруги, як я думаю. Цей датчик струму, він вимірює лише струм. Напругу він не може вимірювати. Із цього датчика струму вихідні сигнали подаються вже на процесор, він обробляє і видає значення по струму з сонячного входу. Значить, після датчика струму є підвищуючий PV Boost індуктор. Ну, типу, підвищуючий дросель, напевно, він вважається. Ось цей дросель, у ньому лише два виводи. Тут відбувається лише підвищення напруги. Зниження не може бути, тому сонячний вхід має там діапазон 90-450 вольт і напруга підвищується, напевно, до такого рівня 345-450 вольт до робочої, скажімо так. Вибирається за рахунок шим-сигналу, ну, чи MPPT сигналу, давайте більш точніше MPPT, SCC, PWM. Ну, типу, подається сигнал певної величини і змінюється робота транзистора. Вибирається максимальна потужність, щоб з сонячного входу можна було вижити найбільше потужності. Типу найбільший струм при найбільшій напрузі. Максимум PowerPoint Track, якось так розшифровується. Оцей транзистор QU38, він знаходиться ось там за дроселем. Зараз він у мене випаяний. Ось цей транзистор, це 50 А, 650 вольт. Такого я не знайшов в наявності, його в мене також пробило під час другого включення. І я його буду замінювати на отакий К50 EF5. Цей, здається, також на 50 А транзистор, точно не пам'ятаю. Ну, це Infineon, більш фірмовий транзистор. Ну, от який підібрав такий аналог, має працювати, в принципі, також IGBT з діодом. Далі напруга підвищена вже подається через діод. Типу діод у нас в даній схемі, напевно, працює, щоб пропускати лише в одну сторону, щоб напруга не могла піти на сонячні панелі в зворотньому напрямку. Діод стоїть також на радіаторі, бачимо Heatsink 3 на загальному радіаторі, на цьому ж великому. Ось його місце. Він зараз у мене також випаяний, він також пробитий, ось цей діод. А5, 30 там і так далі. Це на 30 А, здається, діод. Не зміг знайти такий діод, їх просто немає в наявності ніде, тому я вибрав від Вішай на 60 А, здається. Набагато більше, але в принципі по іншим параметрам більш-менш він підходить, тому буду впаювати такий діод. Ну і бачимо, далі вже безпосередньо йде на високовольтну шину загальну, плюс і мінус. Мінус типу взагалі йде напряму, без ніяких ні комутацій, ні запобіжників, нічого. Ну а плюс трохи піддається перетворенню по напрузі і так далі.
Така дуже простенька схема MPPT контролера. Грубо кажучи, він складається з транзистора, цього дроселя, ну і все. Ну і системи керування оцим транзистором ІГБТ-шним. Тому явно виробнику набагато простіше робити високовольтні MPPT-контролери, коли по входу висока напруга, ніж низьковольтний, тоді треба підвищувати там його. Так, загальна високовольтна шина, і це для виробника дуже зручно. Значить, на цю шину потрапила напруга, вона може потрапити чи з акумуляторів, чи від сонячних панелей, і далі вже перетворюється у синус, у високу напругу. Це якщо ми кажемо, що йде зліва направо напруга, типу підвищується із низької напруги до високої. Бо схема ще може працювати в іншу сторону. Ще в схемі є транзистор Q17, це також ІГБТ-транзистор. Він підписаний як Charger Buck Switcher, типу вимикач заряду. І підписаний його режим роботи, що він повинен бути включений для розряду, для discharging. Ось на радіаторі знаходиться цей транзистор Q17. Він такий самий, як і всі, на 40 А 650 вольт. Ще є діод. Ось цей діод D16. І значить, виходить, що ця схема нам дає можливість робити підмішування. От вона загальна шина, ця високовольтна. Типу, якщо у нас йде з акумулятора напруга на вихід, то тут згенерована висока напруга. Відповідно, якщо у нас з сонця приходить також напруга у високовольтну шину, то ми можемо брати частину звідси, частину з акумулятора і буде працювати підмішування. Я перевіряв, цей режим працює точно, що частину бере від сонячного входу, частину від акумулятора добирає, якщо не вистачає від сонячного входу. Якщо вистачає від сонячного входу, то все бере лише від сонячного входу, і акумулятор навіть може тоді підзаряджатись від сонячного входу. Такий режим. Ну, це досить зручно. Така схема, вона хоч і проста, але має свої переваги. Значить, відповідно, висока напруга згенерувалася або від акумулятора, або від сонячного входу, поступило на ці транзистори, нарізався синус, який згладився дроселем і конденсатором. І значить, бачимо, коли фаза у нас приходить в цю точку, і 0 приходить у цю точку. 0, в принципі, загальний. Зараз ми подивимося, там є трохи його розділення через фільтр. А так, загалом він загальний. Фаза потрапляє в цю точку. Якщо включена релюшка, тут у нас на платі є дві релюшки, ці сині. І коли працює байпас, у нас обидві релюшки включені. Типу вхід іде напряму на вихід. Коли ж у нас живиться, коли у нас немає входу, то і живиться схема лише від інвертора, то включена лише ця релюшка, а RY1 вхідна, вона відключена. Ну і типу фаза пішла в цю точку і далі на вихід. Якщо з'являється мережа, то просто включається оця релюшка, ця не розмикається, відповідно, байпас на вихід не розмикається напруга. Ця релюха RY2, вона потрібна, напевно, лише для перевантажень, коли у нас є перевищена потужність через оцей датчик струму, бачить, то інвертор вимикає по перевантаженню цю релюшку. Все, для чого вона потрібна. Відповідно, якщо у нас приходить мережа, по вольтметру інвертор бачить форму там напруги і рівень. Якщо все добре, включає оце реле. І, напевно, в цей момент, коли включає, інвертор вимикає за рахунок транзисторів, вимикає генерацію високовольтну і включається просто байпас. Типу вхід йде на вихід, а сюди напруга ніяка не йде. В той же момент починається заряд акумулятора, і напруга вже йде в зворотньому напрямку. Через цей же дросель конденсатор потрапляє на ключі, ключі перетворюють, подають на ці ключі, на трансформатор і йде заряд акумулятора. Типу схема працює в зворотньому напрямку. В цей час може йти
і сюди напруга на високу лінію від сонячних панелей, і від мережі. І там може відбуватись або одночасний заряд, як пріоритет виставить, або заряд від сонця пріоритет, а від мережі не буде братись, або і від сонця, і від мережі, і там різні пріоритети, це налаштовується через меню. От таким чином також можна робити ці підмішування, і в тому числі і заряду, одночасно заряджати із туди, із мережі, і від панелей. Режим підмішування з акумулятора до мережі – це такий найцікавіший режим, напевно. Тому що я його ще не протестував, коли почав тестувати, відповідно, в мене вигоріли транзистори, бо неправильно подав, зараз розкажу більш детально. А так, загальна задумка, що інвертор, він аналізує, яка вхідна напруга, форму синусоїди, коли саме синусоїда переходить за 0, і підбирає роботу транзисторів, шим-сигнал таким самим чином, щоб згенерувати таку точну синусоїду. І в момент, коли у нас включено, що може бути підмішування від сонячного входу, то у нас транзистори починають генерувати синусоїду такої самої форми. І у нас і байпас підключений, і мережа, і сюди ж подається ця сама синусоїда, просто більшої амплітуди по величині сигнал. І відповідно ми можемо з сонячних панелей вкачати, скажімо так, більшу потужність, ніж та, що в нас прийшла сюди із входу. Я думаю, що таким чином працює. Я бачив у людей, що підмішування працює в цьому інверторі, тому логіка скоріш така. І в такому режимі виходить, що інвертор, в принципі, він як живить і вихід, і він може так само і на вхід видавати свою потужність. Це забезпечується, напевно, за рахунок цього датчика струму. Типу, подали сюди там 1 ампер. Якщо на вихід пішов 1 ампер, значить у нас все пішло до споживача. Якщо немає у нас споживання по цьому датчику струму, значить і інвертор сюди не буде подавати напругу. Типу, щоб вона не пішла в зворотньому напрямку. Ну, це можна знову ж таки допрацювати схему, щоб там перемістити цей датчик струму, наприклад, сюди, і тоді вже напруга зможе віддавати загальну мережу. Якщо вона по входу є, а якщо релюшка замкнута, то вона буде не тільки на вихід подаватися, а й на вхід. Ну, наче, типу, як грід-інвертор буде працювати, мережевий. Ну, загалом можна з цим також трохи поекспериментувати, досить цікаво буде. Значить, розповім трошки, чому саме в мене вийшов з ладу інвертор. Я випрямляв напругу з розетки, подавав її через діодний міст і конденсатор на вхід. В принципі, все працювало, напруга перетворювалась, підвищувалась там до 220 і так далі. Заряд акумулятора був підмішування по сонячному входу. Я провів ці тести, а потім вже треба було тестувати підмішування вхідної мережі і сонця. В мене ще не було на той час цієї схеми, і не було розуміння, як там, чи є гальванічна розв'язка. Я просто підключив мережу випрямлено сюди, а тут бачимо мінус взагалі з'єднаний з шиною напряму. Ну, типу, у мене відбулася зустрічна напруга, тому що фаза 0 потрапляє, можна сказати, напряму через лише транзистор. У мене прошило тут 3 транзистори, здається, і прошило оці 8 штук всі. Ну, типу, відбулось тут коротке замикання, напевно, бо прошило цей транзистор. Почало тягнути струм з акумулятора дуже великий. І всі 8 ключів ці пробило. 2 із них тріснуло взагалі, а 6 штук просто пробили діоди, або повністю всі 3 лапки пробило. Згорів запобіжник по входу, був на 200 А встановлений. Якщо був менший би струм запобіжника, то може б там не такі б наслідки були, може б не всі 8 ключів згоріли. Значить, я замінив ці 8 ключів на аналог, який показував. Ці всі 4 замінив ключі. І пробував повторно включати. І в мене з самого початку почало відображатися напруга на сонячному входу. Типу, із сонячного входу поступає напруга, напевно, на цьому вольтметру йде вимірювання, на цих дільниках напруги. Я виключив подачу напруги з акумулятора і став щупами тестера на сонячний вхід, подивитись, чи є фактична напруга. Включив автомат, я тут 32 ампера, 30 ампер автомат встановив на вході.
і запобіжник додатковий був, і подав напругу. І бачу, в мене напруга на сонячному вході буквально за 3-4 секунди виросла 50, 100, 150, 200, 300 вольт, здається, було ще. І прошило знову транзистори. Відключився автомат на 30 А. Мені треба було через лабораторне блок живлення подавати, але на той час він у мене працював некоректно, я не міг через нього подати напругу. Значить, у мене вигоріло по одному транзистору, які ми тут зараз бачимо, вони демонтовані. Виявився пробитим оцей транзистор і оцей діод. Я допускаю, що може він і тоді, при першому включенні його пробило ще, але я перевіряв, начебто і діод, і транзистор, може зворотню напругу його пробило. Тяжко сказати, зараз випаяний і цей транзистор, і цей діод. І я маю думку подати, значить, напругу від лабораторного блоку живлення на вхід, обмежити по струму, там 1 або 2 ампери. І включати без цього транзистору, без цього діоду, типу, щоб сонячний вхід взагалі відсікти. Заодно буду міряти напругу на вході. Часом вона не з'явиться, як було під час останнього тестування, тому що її не має бути там. Оці транзистори, які вигоріли по одному, я в принципі можу не впаювати, але побачу, може і впаяю заодно, нехай будуть вже в схемі. В ідеалі треба міряти керуючі сигнали осцилографом, які приходять на транзистори, на ключі і так далі, бо може бути проблема десь по керуючих сигналах. Хоча я там всі транзистори, резистори, все перевіряв, начебто все нормально. І по керуючим сигналам всюди стоять оптопари, розв'язки і так далі. Там до процесора дійти не може. Оптопари, оптодрайвери там я перевірив, зараз покажу їх також. Все начебто нормально. Ще по платі давайте подивимося. Значить, оцей трансформатор це, напевно, блок живлення для власних потреб. Типу, тут 12 вольт генерується для плати керування, для процесора і так далі. Це сюди я брав мінус для постійного заживлення вентиляторів, що працювали постійно. І це блок живлення, напевно, ще один. Не знаю, для чого він там, що він саме генерує, але він є. Ще є такий дросель один. Ось він L3. Включений в коло високовольтної шини. Підписаний як Switching Inductor. Значить, це у нас трансформатор струму по виходу, як я вже казав. Ці маленькі це розділюючі трансформатори, які гальванічно ізолюють сигнал з процесора для керування цими силовими ключами. Оцей один трансформатор, оцей так само здається. Оці два маленькі і оці два, вони так само всі розділюють керуючі сигнали. Це трансформатор струму. Ось він на схемі відображений CT1. Типу Current трансформатор, напевно, вони їх так підписують. CT1. За рахунок нього відбувається саме вимірювання струму, який йде на вихід. Стосовно входу ще хочу сказати, як я на одному з відео показував, що можна використовувати за спільний нуль. Я там точно не бачив, чи нуль об'єднується по схемі, але нуль йде через дросель, типу, через MI фільтр. Фільтр фонових завад. Він складається із типу як дросель, трансформатор, можна його назвати дві котушки і два конденсатори. Загалом, в принципі, нуль він спільний, лише його розділяє оця котушка. Я вважаю, що можна використовувати загальний нуль, але його треба брати саме з входу. Типу AC out N, цей нуль, треба його брати сюди. В режимі роботи інвертора нуль просто буде йти не через цей бік на вихід до навантаження, а через вхід, знову через цей дросель, конденсатор. Нічого критичного в цьому не буде. Буде додатковий просто фільтр, ще один. І прийде нуль на цю ж саму клему і на спільний нуль в щитку. Там. Якщо їх об'єднати, то якщо їх просто об'єднати між собою, то вийде, що під час роботи інвертора нуль буде потрапляти відразу в схему щита
без ніякої фільтрації і може викликати певні фонові завади, в тому числі під час заряджання акумулятора, тому що нуль буде йти відразу напряму, минуючи цей фільтр, потраплять у схему. Це не дуже добре, бажано, щоб фільтр лишався в схемі. А так, якщо ми беремо нуль звідси до навантаження, то і в цей бік у нас фільтр лишається, і в зворотньому він працює. Це може навіть і краще, коли просто брати спільний нуль з цієї точки. Ну, я так вважаю. Якщо хтось вважає по-іншому, то відпишіться в коментарях. Тут по схемі по вхідній є два варістори, вони показані так по схемі, це не дуже правильно, але MOV1 і MOV2. Вони два синіх варістори, два конденсатори синіх, отих. Це 47, це 45 і це 46 загальний ще конденсатор, цей жовтий. Давайте зворотню сторону плати подивимось. Значить, вимірювання напруги по вході відбувається через якісь із цих дільників і резистори. Тут їх дві групи встановлені. І напевно, от саме по них інвертор бачить і форму напруги, і рівень. Він може підстраювати роботу свого інвертора під цю ж синусоїду і аналізує синусоїду по цьому входу, що він бачить, що сигнал правильний і можна його включати в роботу. Ті режими APL, UPS, от воно все аналізується через оці дільники, я так думаю. Ну, дуже схоже, вони напряму підключені відразу до плати процесора. Тому якщо є якісь напруга неправильно відображається, можна цими дільниками спробувати підбирати резистори і там добитись точнішого відображення по напрузі. Тут шунти 3 впаяні. Я так думаю, що це для вимірювання струму, от вони в цьому колі саме впаяні. 3 в паралель по 0,008 Ом, здається. От. І від них іде сигнал, там для процесора вже вимірюється струм через ці шунти. В колі керування оцих 4 транзисторів, які нарізають синус, у нас встановлені 4 оптодрайвери, чи 5 оптодрайверів. Я їх перевіряв, вони в принципі дзвоняться правильно, начебто, немає до них претензій. По входу і по виходу там є і транзистори, і діоди. Розв'язка цих оптодрайверів, вона також ціла. Ну, я нічого не побачив критичного, може десь і помилився. Ще є один оптодрайвер здається, для керування оцим транзистором. Ну, загальна схема, вона має дуже багато ізоляції від процесора, щоб на процесор не прийшла часом висока напруга, коли проб'є один із ключів, розділяється і оптодрайверами. Ну, там діоди, транзистори, то таке, і ще має розділення через ці ж гальванічні трансформатори. Маленькі. От, бачимо цей оптодрайвер. І в нього в схемі от йде оцей трансформатор для керування. І так всі сигнали, в принципі, вони досить непогано розділені. В цій схемі поєднано дуже багато різних режимів, і я сам не дуже розумів, яким чином вони поєднуються. Так, бачачи наглядну схему, стає все більш-менш зрозуміло. Там деякі нюанси я, може, помиляюсь, але думаю, то не дуже суттєво. Так, загалом побачили, як схема працює, і далі вже планую продовжити ремонт. Маю надію відновити, тому що процесор, здається, цілий, ну принаймні після другого включення, коли в мене ці останні транзистори пробили, він запустився, працював. Але смутив той факт, що я кнопкою інвертор не включав, лише подав напругу на акумулятор. І в мене вже відбулася генерація високої напруги, ну я так зрозумів, тому що по сонячному входу напруга відображалась. Тому не зрозуміло, чому відбулася генерація високої напруги, чи вона має відбуватись виключеною кнопкою інвертора. Ну і чому вона прийшла на сонячний вхід, чому в мене по сонячному входу вона відображалась. Буду ці моменти досліджувати. Пан Василь підказував ідею, що цей датчик струму можна спробувати перенести, наприклад, ось сюди, в цю точку. І тоді у нас в режимі байпас, коли напруга проходить, ми не будемо обмежені по потужності. Релюшки зможуть все пропускати з входу на вихід. Тут стоять на 16 А релюшки, в них контакти запаралелені. Тому теоретично, може вони і ампер 30 мають витримати, але то не точно. Але якщо
замінити їх на якісь більш потужніші, то в принципі можна байпас реалізувати трошки по-іншому, щоб не було обмеження в режимі байпас по потужності. Якщо цей датчик струму перенести десь сюди, наприклад. Можна взагалі якимось чином взяти ще додаткові релюшки або якісь пускачі і скомутувати типу обхідну лінію, щоб в режимі байпас взагалі бралася фаза і подавалась напряму на навантаження, минуючи цей датчик струму. А коли вже переключалось на роботу від акумулятора, датчик струму був в роботі. Ну, різні варіанти можливі, треба ще аналізувати. Просто є така вірогідність, що якщо у нас буде велике навантаження, там кВт 10, і в цей момент зникає мережа, інвертор бере на себе навантаження, а він не може його тримати, наприклад, він на 3 кВт лише розрахований, то відповідно або спрацює захист, або і транзистори можуть пробити ці ключі. Ще цікавий момент по сонячному входу. Заявлена напруга 90-450 вольт. Інвертор починає працювати від 110, здається, мінімально. Типу, на який струм може сонячний вхід взагалі через себе пропустити? В колі встановлений діод і оцей транзистор, який генерує, підвищує напругу. Діод встановлений, як ми бачили, на 30 А, тому начебто, в принципі, діод має пропустити, якщо він витримає дійсно 30 А струм, а транзистори на 50 А взагалі. Тому теоретично по сонячному входу ампер 20, напевно, можна брати. Я думаю, що виробник має розраховувати, що при мінімальній напрузі, тих же там 100 вольт, інвертор має теоретично витягувати всю потужність. В ньому заявлено 3 кВт при напрузі 90 там, чи 100 вольт. Тут беремо 100 вольт на 30 А струм цього діоду. І виходить, що 3 кВт він начебто може витягнути при мінімальній цій напрузі робочій. Але, звісно, краще орієнтуватись на номінальну напругу. 240 вольт, здається, і при 240 вольтах там уже струм буде 11-12 А, напевно, і це вже буде більш щадящий режим для цього діода і для транзистора. Але теоретично має витягнути. На межі це не бажано робити, але згоріть нічого принаймні немає. І напевно, що буде працювати в такому режимі, що якщо струм буде перевищувати, це ж максимальна робоча потужність, вірніше, по сонячному входу. Тому що ми міряємо і струм, і напругу, бачимо, яка потужність по сонячному входу. Якщо у нас перевищується потужність, то він може скинути потужність по сонячному входу. Я так думаю, що він буде її обмежувати. Не вийде з ладу. Ще така особливість, що по живленню акумулятора я не бачу ніяких токових шунтів. Ніде. Просто шини, тому що струм великий, напевно, вони вирішили нічого не встановлювати. І, скоріш за все, струм з акумулятора, він розраховується теоретично. Типу, міряється тут аналізується, скільки прийшло потужності з різних джерел, скільки вийшло, і розраховується приблизний струм по акумулятору. Я так думаю, може там є якийсь шунт, на якому вимірюється, але я не бачу ніде. Це могло би пояснити той факт, що фактичний струм відрізняється від того, що відображений на дисплеї. У мене там фактичний був, наприклад, 70 А, а на дисплеї відображало 60. Це може бути пояснення, що він взагалі ніяк тут не вимірюється. Деякі люди писали, що напруга не дуже точно вимірюється по акумулятору. Там є відхилення на 0,2-0,3 вольт, наприклад. Відкоригувати немає можливості через меню. Напруга вимірюється за рахунок оцих дільників, як ми бачили, і тому якщо треба підкоригувати, і виходить, що треба підбирати ці резистори на необхідні номінали, тоді можна досягти більшої точності по вимірюванню акумулятора. В принципі, по будь-яких вимірюваннях немає калібрування, задається лише оцими резисторами. Я так думаю. Вони могли би, в принципі, в якомусь сервісному меню зробити якісь калібрування, що та напруга, яка виникає, щоб можна було її відкалібрувати через меню, але начебто немає ніяких калібрувань, ніяких сервісних меню. Так, підготував до включення, впаяв ці два мосфети, які були пробиті. Зараз діода немає в схемі і оцього транзистора. Подав на вхід, не подав, а підключив лабораторний блок живлення. Виставив на ньому 24 вольти і струм 1 ампер.
При першому включенні будуть заряджатись конденсатори, там напруга, напевно, просяде і струм буде максимальний. І буду заміряти десь і по сонячному входу дивитись, і по високовольтній шині. В першу чергу, напевно, високовольтну шину, чи виникне тут напруга високо 350 вольт чи більше. Підключив вентилятори, дисплей, плату керування, наче все має бути добре. Зараз буде перше включення. Кнопка у виключеному стані поки що. Стаю мінусом на сонячний вхід, там мінус загальний, а плюсом стаю на високовольтну шину. Бачимо зараз 30 мВ напруга. Запускаю. На диво нічого не бахнуло. Конденсатори зарядились, струму немає. Так, підключив на сонячний вхід обидва щупи. Подивимося, ще на сонячному вході немає. Часом. Ні, нічого немає. Так, став на високовольтну лінію і пробую запускати кнопкою. Ще раз з виключеною кнопкою. Включаю. Так, цікаво, 130 мВ лише. Значить, висока напруга не генерується, в принципі, нормально, так має бути. Так, значить, планую зараз, щоб генератор почав, інвертор запускатись. Там, здається, 30 Вт споживання, тому я додав трохи струму, 1,5 А виставив на лабораторному блоку живлення і напругу 25 вольт. Зараз буду дивитись і по високовольтній шині, і по дисплею. Рука на поготові на відключення. Запускаю. Бачимо, напруга висока була згенерована. Все нормально в цьому плані. Інвертор ще не включив релюшки для запуску. Я так перестрахувався, відключив. Зараз спробую ще раз. — 230 вольт на виході було, наче поки все добре. Чесно кажучи, трошки страшно запускати. Вже скільки цих транзисторів згоріло, що. Добре, ще раз. Все. Щось згоріло. Так, що попередньо подивився, начебто пробило оці два транзистори вихідні. І вхідні знову там 3 штуки, здається, чи 4, може навіть. Виходить, що тут пробило, і напевно, якби це коло йде в коротке замикання. І споживає великий струм, і тоді прошибає, напевно, ці вхідні. Навіть то, що 1,5 А обмеження по струму на лабораторному блоку живлення було, все одно в конденсаторах запасається ємність певна енергія. І цього вистачило, щоб пробити транзистори. Я не знаю. Міжвиткового замикання, вторинна обмотка на первинну немає ніде. Пробоїв, я перевірив тестером, ніде не замкнуто. Думаю, може якось висока напруга повертається на цю обмотку. Цікаво. Такі от результати. Не знаю, треба або, напевно, випаювати всі вихідні транзистори, може тут знову замінювати, або там декілька штук лишить, нехай працюють. Ці випаювати і мірять
сигнали на їх затворах, дивитись, який сигнал туди приходить керуючий, і може там проблема десь по керуючому сигналу, бо не знаю, чесно кажучи. Так, значить, перевірив я стосовно транзисторів на вході. Вилетіло 3 штуки, здається, я випаяв 4, 3 з них пробитих, деякі наполовину, деякі повністю. І на виході вилетіло 2 транзистори повністю і 1 там під питанням. Зараз покажу. Я так точно не пам'ятаю, чи отак вилетіли чи ці 2, але 2 точно пробитих. Я випаяв всі 4, вони лежать. Значить, які були ідеї? Типу, ще до того, як випаяв, може там з конденсатором є проблема, що він може бути пробитий, і він, грубо кажучи, на виході стоїть після транзисторів і може коротить, давати КЗ на всю схему. Може бути там із датчиком струму, що він там неправильно міряє струм і якось керує транзисторами неправильно. Значить, випаяв я транзистори силові і побачив, що проблема більш проста і більш банальна. Відбувся пробій саме діелектрика. Бачимо, в цьому місці один транзистор пробило, в цьому місці пробій відбувся. І тут також трохи є. Значить, я використовував термопасту тут, як встановлював транзистори. З заводу не було термопасти. В принципі, це не обов'язково. Деякі виробники наносять термопасту, деякі не наносять. Це, от, скажімо так, не є стандартом. Хто як вважає. Інвертор, про який знімав огляд, наприклад, Databus, там на високовольтних транзисторах була термопаста нанесена також. І загалом бачив деякі тести, що паста покращує температуру, типу зменшує. Не так нагріваються транзистори. Але це, скажімо так, не обов'язково. Значить, яка, думаю, основна причина цього пробою? Я вже як знімав транзистори перший раз, то бачив, що термопрокладки мають певні пошкодження. Я на це сильно не звернув уваги. Це 4 штуки транзистори рідні, які тут стояли. І коли вони всі були демонтовані, вони, по-перше, тяжко відклеювались від прокладки, типу як перекипіли. І от бачимо, в деяких місцях залишилась термопрокладка, а так сама прокладка має відповідно пошкодження, що типу частина її тіла перенеслась на транзистори і так взагалі були там нерівності на прокладці. Я сильно уваги цьому не придав. Коли я знімав оцей сонячний транзистор, який стоїть, то тут взагалі лишилось дуже багато прокладки на транзисторі. Я також подумав, що то може не дуже критично, бо типу на прокладку дивишся, вона має царапини, але не сильно воно, мені здалося, критичним. І коли я вже зняв прокладку, цю сонячну, я побачив, що вона, в принципі, грубо кажучи, має дірку повністю. Якщо на світло дивитись, то вона майже просвічується. І, відповідно, там може відбутися пробій діелектрика. Товщина прокладки 0,2 мм. Хочу замовити або такі, або керамічні на заміну прокладки, бо реально або погані прокладки, або то, що був перегрів. Коли я тестував інвертор, навантажував 3 кВт температури, по радіаторах були там близько 100 градусів. І транзистори могли просто поприкипати. Так як радіатор спільний і неможливо там який саме транзистор нагрівався, воно все нагрівалось дуже сильно. І навіть цей сонячний, який майже не був в роботі, він також прикипів. Або такі просто прокладки. Мені ще тяжко сказати. Але от, і, грубо кажучи, я намазав термопасту на них. Термопаста MX4 Arctic. В неї заявлено напруга пробою 250 вольт на міл. Якщо перевести до стандартної величини, це близько 10 кВт на 1 мм. І відповідно, якщо врахувати товщину цієї прокладки, що тут 0,2 мм, і товщина самої цієї пасти може бути там 0,1 мм або навіть менше в деяких місцях, то напруга пробою вже не така велика, може бути і 1 кВт або навіть менше. Тому так загалом не дуже гарне поєднання, напевно, напівпробитих прокладок з термопастою. Отак загалом вважається, що термопасти не дуже проводять напругу, але для високих напруг то може бути
критично. Могла відбутись напруга пробою. Термопрокладка, на якій діод встановлений, вона майже ідеальна. Діод відклеївся взагалі без проблем. А от інші прокладки трохи постраждали. Тут ще оцю термопрокладку було трошки погано видно за тим дроселем, бо так ховається там транзистор. А ці, в принципі, добре було видно. І треба було відразу звернути на це увагу і замінювати ці термопрокладки. Покажу на самих транзисторах. Значить, нагадаю, це транзистори я купував на OLX. Ну, схожі на оригінал, точно не знаю, але дуже схожі. Значить, ось бачимо один транзистор, тут легенько прошило. Отут конкретно був пробій і тут конкретно шило. Побачу, може для тестів я візьму, скажімо так, два цих, які лишились робочі. У мене ще один є робочий якийсь там. І може впаяю їх і спробую включити, хоча б подивитись, щоб включати не на абсолютно нових транзисторах, які трохи жалко спалить. Стосовно вхідних, значить, я випаяв 4. У мене лишилося в цьому плечі 1 і тут 3. Побачу. Я зараз маю думку, щоб може включити в такому стані, подивитись на високу напругу, як згенерується на конденсаторі. Типу, тут лишу ці транзистори, по виході нічого не буду впаювати. Гляну, поміряю високу напругу і може шим-сигнал поміряю на ключах, на оцих, які погоріли. Подивлюсь, яке там керування на них приходить. Ну і зараз буде питання, чи замінювати повністю всю термопрокладку, чи лише під цими 4 і оцим транзистором. Це я також знімав, випаював транзистор, коли перший раз перевіряв їх. То можливо я під цими 5 ключами заміню прокладку, а там лишу, тому що тут я в принципі нічого не знімав і цей діод не знімав. Бо цей діод також ізольований і під ним прокладка, і шайба ще ізолююча під самим болтом також є окремо. Спробую запустити. Значить, нагадую, цей транзистор випаяний на сонячний вхід, діод випаяний. Тут стоїть в якомусь плечі 1 транзистор, в якомусь 3. І вихідні всі випаяні. Типу, на вихід у нас напруга не піде. Лише хочу перевірити генерацію високої напруги зараз і шим-сигнал на цих ключах 4. Обмежив на лабораторному блоку живлення 1,5 А, тому що транзистори зараз немає в роботі, інвертор там менше споживає. Ну, нехай буде. І 25 вольт. Значить, подаю живлення. Так, 25 вольт, споживання струму немає. Запускаю кнопкою інвертор. І тут також на поготові. Бачимо висока напруга. 370 вольт. Релюшки включили байпас. Інвертор не бачить напругу на виході. І відключив генерацію високої напруги також. Ну добре. Хоча б так потестуємо. Виключаю інвертор кнопкою і запускаю ще раз. Висока напруга згенерувалась. В цей момент інвертор хоче запустити вихідні ключі, а їх немає і напруги немає. Бачить по зворотньому зв'язку, що немає напруги на виході і виключає генерацію високої напруги. Так, буду зараз вимірювати шим-сигнал. Значить, 31-й транзистор перший. Подаю живлення. Бачили сигнал частотою 20 кГц. Так він виглядає. Шим-сигнал. Далі 36-й транзистор. Тут також буде 19,2 кГц частота.
Це 36-й транзистор сигнал. Частота також 19,2 кГц. Наступні два транзистори 35 і 30. Тут вже частота 50 Гц. Ось такий сигнал 50 Гц. І 35-й транзистор, також 50 Гц. Ну, загалом наче все нормально стосовно сигналів на виходних ключах, які генерують синус. Типу на два ключа подається частота шим-сигнал 50 Гц, на два 19 кГц, і за рахунок цих двох сигналів у мостовій схемі нарізається синус. Таким чином, за рахунок шим-сигналів. Зараз перевірю ще шим-сигнали по цих ключах високовольтних. І по вхідних також перевірю. Так, зараз подивимось частоту оцих сигналів вхідних. Я їх не підписав на платі деякі, але я думаю, там вони працюють всі з одною частотою і з одним сигналом приблизно. Ось такий сигнал, частота 37 кГц. Бачимо амплітуду сигналу. На другому транзисторі такий самий сигнал. Третій транзистор 37 кГц. І четвертий, в принципі, те саме 37 кГц. Так, це ми дивилися оці 4 транзистори, і зараз ще перевірю оці по плечам. Значить, це плече, там всі керуючі сигнали однакові, видно, вони запаралелені, і тут так само на всі 4 транзистори один сигнал приходить. Так, на одному плечі такий сигнал, частота 37 кГц так само, і напруга керуюча 16 вольт. На іншому плечі так само 37 кГц, 16 вольт. Нагадую, це оці два плеча, оці 8 транзисторів. Ну, які зараз в мене впаяні 1 і 3, тут здається. Так, ще перевіримо цей транзистор сигнал. На цьому 17-му транзисторі я подивився оживлення. Сигнал спочатку широтно-імпульсної модуляції, а потім видно, просто подається постійна напруга, типу повністю транзистор відкривається для забезпечення виходу. Зараз ще раз глянемо. Бачимо шим, і потім напруга величиною 17 вольт, здається. Ось такий сигнал. Так, і на всяк випадок ще перевірю сигнал на цьому 38-му транзисторі, який відповідає за MPPT контролер. Там, в принципі, не має бути, напевно, ніякого сигналу, бо напругу, грубо кажучи, на вході не фіксує контролер по вольтметру по цьому, і, відповідно, сигнал не повинен давати ніякий. Бачимо, тут присутнє мінус 5 вольт сигнал. Добре, напевно, всі сигнали приблизно подивились на всіх транзисторах. Цей, вихідні. Більш-менш, наче, схоже на правду. Ніде такого критичного нічого не побачив. Звісно, тут треба вже в роботі перевіряти, бо можуть бути якісь проблеми з сигналом. Я так всю обв'язку перевіряв, ці всі транзистори, оптопари, наче все ціле, резистори. Тому буду замовляти транзистори і пробувати далі. Отримав трохи деталей. Мені Василь надіслав транзистори, 10 штук NCE 82, типу цих оригінальних, ну, зараз перевіримо їх, і 10 штук високовольтних.
Транзистори з Аліекспресу. Типу, до них є, можливо, претензії стосовно їх оригінальності. Але подивимося, як вони виглядають, поміряємо параметри. Значить, це у нас низьковольтний NCE 82, ті, що встановлені по входу. По їхньому даташиту вказано, що вони на 140 А типу максимальний струм і 99 А при 100 градусах. Типу орієнтуємося на цей струм 100 А. Але знову ж таки це те, що виробник вказує 100 А. Чи вони по факту тримають 100 А, то там питання. Ну, значить, такі параметри заявлені. Ще давайте звернемо увагу на ємність. У нас вказана. Вхідна ємність 7900 пікофарад і вихідна 445. Я буду приблизно міряти прибором, яка ємність по лапкам, і зрівнювати з оригінальним транзистором. У мене один оригінальний лишився. І зрівняємо ще з оцими транзисторами, які я встановлював як замінник IRF B4110. Значить, оці транзистори я купував і в Імраді, і в Космодромі, здається. Значить, для цього транзистора вказано, що опір менше 5,2 мОм і якби типовий опір 4,3 мОм. На цей параметр також треба враховувати, коли вибираєте аналог. Напруга 82 вольта і потужність розсіювана 220 Вт. Ну, знову ж таки, це те, що заявляє виробник. По швидкодії параметри включення і виключення затримки, бачимо в наносекундах 23 наносекунди, 42 наносекунди. Я приблизно з тими IRF рівняв, що дуже схожі параметри по швидкодії, тому більш-менш підходить як замінник. Так, давайте це IRF подивимось. Заявлена напруга 100 вольт у нього, 3,7 мОм. Типова і максимально 4,5 мОм опір. Типу, в нього кращі параметри по опору, вони менші. 180 ампер і 120, це 130 заявлено при 100 градусах. Типу, цей транзистор, він може витримати більшу потужність. IRF, оцей B4110. PBF саме. Корпус у нього такий самий TO220, розсіювана потужність, бачимо 370 Вт. По ємності бачимо вхідна ємність 9620 пікофарад вказана і вихідна 670. Трохи більше, але типу не сильно, не набагато більше, ніж того оригінала. Тому я, в принципі, їх вибирав, але фактично я перевіряв тестером, то ємність відрізняється. Вони вимірюють ємність там на якихось частотах, чи 1 МГц, може, я не пам'ятаю, якась там частота для вимірювання йде. Я вимірюю просто тестером, тому там дані приблизно умовні, просто можемо порівняти два транзистори між собою при однакових умовах використання. Так, і параметри по швидкодії бачимо тут 25 наносекунд, 67 і так далі. Ну, оскільки розумію, нам треба орієнтуватись на це, час включення і rise time відновлення, здається, 67. Ну, приблизно, я думаю, це може бути як варіант з замінником. Це більш потужний транзистор. Як варіант можна вибирати менш потужні транзистори, тому що бачимо, цей транзистор це типу фірмовий, рахується гарна фірма IR. І тому цей транзистор він реально може витримати, наприклад, 130 А при 100 градусах. А оцей, який був оригінал, не факт, що він витримає прям 100 А при 100 градусах. Тому таке питання. Можна, наприклад, орієнтуватись якийсь замінник на 80 А, наприклад, при 100 градусах, або 100 А при 100 градусах. Ну, дивитись треба, що є в наявності. І тоді вже вирішувати, який встановлювати. Василь мені надіслав 10 транзисторів, які він придбав на AliExpress. Значить, дивимось, порівнюємо з оригіналом. Значить, справа оригінал, це в мене один лишився робочий. По маркуванню бачимо, що вони відрізняються. NCE справа написано по-іншому. Шрифти букв і цифр, в принципі, схожі. Висічки там на металі, все більш-менш співпадає, але оцей сам значок NCE, він трохи відрізняється.
Тому можна, грубо кажучи, вважати, що це може бути підробка, але поміряємо їх по параметрах. Ну, по ємності. Хоча б по ємності. Так, значить, оригінальний транзистор, який стояв, який в мене один лишився цілий. Перша, друга нога 3800 нанофарад. Цей, що Василь мені надіслав з Аліекспресу. 3840-830. Зменшується ємність. 3770, грубо кажучи. Давайте ще раз оригінальний. Ну, дуже схоже. Давайте перша, остання нога. 9620. 9600 рахуємо. І тут так само 9600. Давайте ще декілька штук перевіримо. Із цих, що Василь надіслав, 3800 зменшується, ну, грубо кажучи, 3700 буде там 59700, 3700, 9600. Ну, параметри от поємності схожі. І падіння напруги на діоді. 534 мВ. Це оригінал. 534. 539. 537. Ну, загалом, я вважаю, що це може бути оригіналом, типу, або, може, вони просто там з однакових заготовок їх роблять, і ці NCE, і там інші, плюс-мінус. Подивилися, поміряли їх. Так, і давайте оце IRF подивимось. Значить, падіння на діоді в нього 480 мВ. Ну, явно відрізняється від цього. І поємності. Перша, друга лапка 7200. Нагадую, цих 3700. Тобто майже в 2 рази більша ємність. І на виході перша і остання лапка майже 12 тисяч нанофарад. Це, ну, скажімо так, трохи більше, ніж в оригінала. І тому от я не впевнений, наскільки драйвер коректно буде працювати з ними, чи зможе він їх відкривати, повноцінно керувати, чи не буде ця ємність за великою. Можливо, краще вибирати, якщо замінник якийсь на менший струм дивитися, або 80 А при 100 градусах, або 100 А. Бо це може бути трошки забагато для драйвера. Ну, так, і тепер подивимось самі кристали. Значить, я розібрав два оригінальних оцих NCE. Це типу ті, що стояли в інверторі, два. Бачимо, який в них кристал. Типу це два однакові, просто вони там по-різному скололися. Василь, в свою чергу, проводив розбирання цього транзистора, що він мені надав. Лівий той, що він, це мені надіслав, а правий це його сусід замовляв з Аліекспрес також. Вони відрізняються. Бачимо такі якби насічки, чи з точок, чи з полосок. Тут також бачу такі якби насічки йдуть, бо на цьому правому тут наче чиста мідь. Але тут таке. Значить, хочу ще показати оцей IRF, як у нього кристал виглядає, наскільки він більший, ніж у цього китайського. Ну, відповідно, він потужніший, але якщо рахувати, що сам кристал цей повністю, то він, можна сказати, що в 2 рази або навіть більше від цього. Бачимо, типу, як фірмовий транзистор, наскільки у нього більша площа кристалу, і відповідно він легше струм витримає, і номінальний там, чи навіть з перегрузкою. Якщо рахувати, що ці транзистори оригінальні тримають 100 А, скажімо, 4 транзистора в плече включені паралельно, значить 400 А, і множимо, наприклад, на 24 вольт, якщо акумулятор у нас просів трохи, то отримуємо в піки, в принципі, транзистор може видати 9600 Вт. Виробник заявляє 6 кВт інвертор, типу двократне перевищення на 5 секунд.
І імпульсні якісь струми транзистор може витримати більше. Але знову ж таки, чи витримає він 100 А при 100 градусах реально, ну, не знаю, це питання. Але 6 кВт, в принципі, є інвертор, чи 5,5, можливо, я запускав. Так, тепер давайте по цих високовольтних подивимось. Значить, це ті транзистори, які буду заміняти у вихідному каскаді, де формується синусоїда на вихід. Значить, давайте два транзистори з OLX подивимось приблизно. І порівнюємо з оригіналом. Значить, OLX оригінал. Бачимо по-різному написи. А це що мені Василь надав. В принципі, він дуже схожий до цих, що я на OLX купував. Але по параметрам є деякі нюанси, ми перевіримо. Значить, ці транзистори коштують близько 65 гривень за штуку. Ось так вони виглядають позаду. Все дуже схоже, за винятком самого маркування, що тут отак в оригіналі йде просто 3 ряди, а тут ще серія, напевно, прописана, ну, типу, трошки по-різному. Стосовно букв, які там в кружку є, на оригіналах вони трошки по-різному наносяться. Це два оригінали, які були випаяні. Бачимо, тут всередині BI7, а тут з цього боку нанесено C7. І той це були оригінали, які впаяні були. Всі три транзистори були з таким маркуванням B, і там і якась цифра відрізнялася. А один був такий, ну, типу, чи різні партії, не знаю. І Василь також розколював, оце у нього з правої сторони оригінальний транзистор, в принципі, співпадає з моїм, тому дивимось тут. Значить, а з лівої сторони це транзистор, який він розколював, цей з AliExpress. По-різному виглядають, але от дивіться, сам кристал, в принципі, транзистор, я так розумію, це. Тут, напевно, один діод іде, і там ще, не пам'ятаю яку структуру цього транзистора, треба дивитись. В принципі, сам кристал, він схожий дуже до один і інша частина. Лише то, що тут складається з 3 елементів, а тут з 2. Підложка має такі лінії і тут, і там, в принципі, схоже. Можливо, вони змінили процес виробництва, техпроцес. А може це і не оригінал. Не можу точно сказати. Зараз поміряємо по параметрах. Значить, оригінальний транзистор. Перший, другий вивід 3,4 нанофарада. Цей, що мені Василь з Аліекспресу надав, 3,5. Ну, схожа ємність. Давайте, і значить, це, що на OLX я купував, 2,6 нанофаради. А тут відмінність є майже в 1000 нанофарад. Це досить суттєво. А між оцим оригінальним і цим з AliExpress, я би сказав, що тут немає відмінності. Давайте, перша, остання лапка. 2,2 нанофаради, 2,24. Цей, що з AliExpress, 2,21. І цей, що я на OLX купував, 2,23. Я чогось думаю, що вони всі оригінальні. Просто там різні партії і так далі. Мені так здається. Ну, я не знаю, чи є просто резон підроблювати транзистори, які, в принципі, напевно, недорого коштують. Там близько того ж $1. Їх собівартість, там, я не знаю, $0,50, наприклад. І чи є резон його підроблювати? Ну, може і є. Не знаю. Я, грубо кажучи, буду тестувати, впаювати і побачимо, як вони витримають. Так, значить, давайте даташит ще розглянемо на оці транзистори високовольтні. 40 А струм при температурі 100 градусів. Ну, от на цю температуру і орієнтуємось. 40 А. Як варіант, бачив, що в цих магазинах нормальних, типу Імрад, Космодром, ЧП Ворон, там і інші, продаються такі транзистори. Вони є в наявності, коштують не дуже дорого, близько 140 гривень, здається. FGH40N60SFD. Це транзистор на 600 вольт. Але загалом немає 100% гарантії, що цей транзистор 650 вольт витримає. Тому бачив, що деякі
майстри встановлюють оці транзистори 600 вольтові саме. Струм заявлений 40 А при 100 градусах. Те саме. Тому із таких фірмових, мені здається, непоганий транзистор. Можна пробувати встановлювати. Треба ще детально всі параметри подивитись по ємності. Там, мені здається, що загалом схожі всі параметри і він може бути замінником. Я, якщо буду встановлювати, може замінювати, наприклад, ці транзистори на якісь нормальні фірмові, то може спробую саме цей варіант придбати. Так, давайте діод ще подивимось в цих транзисторах. Значить, оригінальний транзистор 434 мВ падіння напруги. З AliExpress 447. І той, що на OLX купував, 437. Ну, деяка розбіжність є, але загалом схожі параметри. Ці транзистори, вони йдуть, буква вибита в них підряд. Типу AH2, AH3 в кружку та що. AH4 і так далі. Типу від першого до нульового номеру. Бачимо 4,7 нанофарад ємність показує. Це, напевно, ємність затвору. Це оригінальний. 1,6 вольт напруга, чесно кажучи, не знаю, ВТ. Подивився, що ВТ, то напруга відкриття переходу має бути. Значить, бачили, це у нас оригінальний був. Далі транзистор з OLX. Ось такі параметри. 4,7 нанофарад ємність затвору і 1,7 напруга відкриття. Ну, дуже схоже до оригіналу. Так, і перевірю з AliExpress транзистор. 5 нанофарад, 1,7 вольт. Ну, майже схоже. Всі вони приблизно мають однакові параметри. І, відповідно, бажано по цих параметрах підбирати, щоб транзистори були однакові. Якщо вихідний каскад ці 4, бажано всі 4 підібрати, в принципі, щоб були однакові по параметрам. Можна там по 2 підбирати, але якщо є з чого вибрати, наприклад, 10 штук, то краще підібрати всі 4 максимально схожі. І давайте ще глянемо оці низьковольтні. Значить, це у нас оригінал, один лишився який. Тестер їх і так тестує нормально. 11,6 нанофарад, напруга відкриття 3,4 вольти. Я не впевнений, що за рахунок оцього додаткового тестеру там правильно напругу відкриття показує, тому що ми вносимо коригування у похибку його вимірювання, додаючи напругу. Але просто так, щоб порівняти, що транзистори мали схожі параметри, то в принципі підійде такий варіант вимірювання. Є тестери, здається, які і ГБТ можуть відкривати нормально, бо тут в процесорі не вистачає напруги для відкриття. Давайте ще раз дивимось оригінал. 11,6 нанофарад, 3,4 вольти, діод бачимо. – 11,5, 3,4 вольти. Це те, що з Аліекспресу, що Василь мені надіслав. І тепер ще ІРФ оцей перевіримо. Цей ІРФ здається з космодрому. 13,5 нанофарад. Ну, от бачимо, ємність затвору більша. Напруга трохи відрізняється, але не сильно. 3,3 вольти майже, в принципі, як і в цих транзисторах. Тому от, по ємності трошки більше, на 2 нанофаради. Там. Але я думаю, що загалом вони будуть працювати і ці нормально, ці РФ-ки. Значить, впаяв зверху транзистори. Не ставлю поки їх на плату, якщо згорять, так буде простіше замінювати. Оце вихідні ці 4 штуки. Тут 3, грубо кажучи, беушні, 2 з OLX, 1 оригінальний і 1 з AliExpress, який Василь надав. Значить, на вихід підключив осцилограф і тестером буду ще замірювати високу напругу на конденсаторі. Типу тут, чи з'явиться вона, якої величини буде, і відразу побачимо, чи сигнал на осцилографі буде правильний, синусоїди. Вхідні транзистори в одному плечі 3 штуки лишились, в одному 1. Це оці ІРФ, оці транзистори поки що впаяні. 1 і 3 штуки лише. Підключив лабораторний блок живлення, обмежив по струму 1,5 А. Дисплей бачимо, вентилятори частково бачимо також.
Буду пробувати запускати. Значить, кнопка вимкнена зараз. Стаю на плюс конденсатора. Включаю лабораторний блок живлення. Напруга 25 вольт. Струм 0. Запускаю кнопкою інвертор і відразу буду на поготові, щоб відключити блок живлення. Кнопка інвертора відключається коректно. Напруга на конденсаторі, високовольтна генерація зупиняється і напруга спадає, тому що там резистори встановлені в коло, розряджають конденсатор. Давайте глянемо при зміні напруги на лабораторному блоку живлення. Зараз 25 вольт, якщо я буду збільшувати, чи є зворотній зв'язок по напрузі. Ну, має бути, що напруга не має сильно виростати на конденсаторі. Бачимо, я збільшую напругу на вході, і на конденсаторі також збільшується. При 28 вольтах 417 вольт вже на конденсаторі. Ну, чесно кажучи, не знаю, чи це нормально, бо начебто зворотній зв'язок має бути і напруга має відповідно. Ну, на виході вона стабільна синусоїда. Але на вході, тому що напруга на акумуляторі може бути, в принципі, там і 32 вольта. Бачимо, при 30 вольтах вже 440 на конденсаторі. Не знаю, чи так має бути. Може, з зворотнім зв'язком якась проблема є. Я чомусь думав, що конденсатор на 450 вольт, а він на 500 вольт. Цей високовольтний, тому, в принципі, може бути, що і там напруга не контролюється. Типу вона підвищується, просто є запас по напрузі. Може бути як варіант. 460 по 31 вольті. Я, чесно кажучи, не знаю. Мені чомусь здається, що зворотній зв'язок має працювати по цій високій напрузі. Але може й ні. Тому що якби там був зворотній зв'язок, то давайте вимкну. Я не знаю, цю помітку, чи це Василь робив, чи він взяв з якогось іншого інвертора. Бачимо 345-450 вольт. Напевно, в цьому діапазоні напруга може бути, вона не контролюється. Тому, ну, напевно, все добре. 350-450. Трошки вийшла напруга. 460 була, але, певно, тут допускається. Типу, більше 500 вольт. Але якщо подамо на вхід, наприклад, там 35 тих же вольт, то вже напруга може вийти за межі 500 вольт. Не бажано. Скоріше за все, інвертор просто видасть помилку, якщо ми подамо напругу більше, ніж допустима для нього, тих же там 32 вольти, чи можливо 34, і він видасть помилку, і напруга на конденсаторі не перевищить 500 вольт. Ну, має так бути. У мене нема чим подати. Зараз більше 32 вольт. Тому сподіваюся, що така логіка. Так, значить, оцей діод встановлюю такий вішай. Діод. Тому що тих не було ніде в наявності придбати, і замість того транзистора оригіналу такий буду встановлювати К50ЕФ5. Впаяв цей транзистор на сонячний вхід і діод. На платі там паралельно, напевно, можна запаяти ще один транзистор, є 3 виводи і отвір на радіаторі для нього, для прикручування. Можна запаяти, напевно, ще один транзистор і тим самим збільшити потужність сонячного входу. Можливо, дросль тоді треба змінювати також оцей на більш потужний, я не знаю. Але так, місце для нього є. Так, загалом, значить, по факту в мене був прошитий і транзистор, і діод. Я не знаю, в який момент то сталося, але по факту вони були прошиті, тому я їх замінив.
Зараз сподіваюся, якщо напруга почне з'являтися на сонячному вході, значить потрібно відразу вимкнути, бо це буде свідчити або про те, що чи діод прошило, чи можливо і транзистор. Значить, напруга вимкнута, інвертор кнопкою. Напругу виставлю 25 вольт. Так, на сонячному вході напруги немає, на конденсаторі високовольтному також. Давайте включимо кнопкою, подивимося. Напруга на сонячному входу не з'явилась. – 380 вольт, 1,3 ампера. Споживання, мені здається, трохи завелике. Начебто було близько 0,9 ампер споживання по акумулятору. Можливо, через те, що транзистори зараз різнобой встановлені, і у них трошки завищене споживання. Добре, значить, на сонячному вході напруга не з'являється, це вже радує. Це виглядає так, що можна запаювати транзистори на плату і перевіряти, вже подавати на сонячний вхід напругу. Може я і зараз спробую. Стосовно термопрокладок на транзистори, на оці, значить, я замовив 3 варіанти прокладок. 2 керамічні, кераміка 0,6 мм, 1 мм і силіконові прокладки 0,3 мм. Те, що було в наявності, це на ЧП Ворон сайт. Значить, можна типу ці встановити, можна їх трохи обрізати, можна не обрізати, там подивитись. Вони трошки більше за сам транзистор. Ці керамічні також більші. Ну, 1 мм, напевно, буде трохи гірше, тепло переводить. Але все-таки буде. Ну, і от найкраще, мені здається, ця 0,6 мм. Вона, в принципі, буде слугувати ізолятором нормально і теплопровідником. Але керамічні обов'язково треба встановлювати на термопасту. Силіконові вони, в принципі, заявляють виробники, що не треба встановлювати на термопасту. І я, напевно, погоджуюсь, що можна їх встановлювати без термопасти, або навіть бажано встановлювати без термопасти. А от керамічні обов'язково з термопастою. І чи не може вийти такий варіант, що коли я намажу пасту, вона так само десь дойде до середини із цього боку, ну і типу відбудеться пробій через термопасту. Тому таке питання. Або мазати дуже акуратно, щоб до середини транзистора, до отвору не потрапляла термопаста, а просто була так на площині, де йде передача тепла, але до середини не намазав. Типу притиснути максимально, подивитися, як паста розмазалась, чи не виходить вона за межі. Якщо виходить, то може підтерти. І стосовно термопасти, не знаю, або Arctic, таку MX4 використовувати, якщо мазати їх, ці прокладки керамічні, або можливо КПТ-8, КПТ-9, там такого плану. Вони більш густі такі, можливо, менш проводять напругу. Але і та начебто заявляється, що в принципі не являються провідниками струму. Відрізав цю термопрокладку стару, буду замінювати на 5 транзисторах. Цікаво, що посередині болт, яким кріпиться сам транзистор, а збоку то болти, якими нарізана різьба для кріплення з того боку. Типу, частина транзистора буде не мати охолодження, ну лише через термопрокладку, куди там прокладка передасть тепло і все. Бачимо, частини прокладки лишилися. На радіаторі також така, вона дуже хліпка і не знаю, видно, що прошило от повністю наскрізь ці прокладки. І тут, і тут. Бачимо сквозні отвори через прокладку. Тому навіть не знаю, чи там причина була більше в термопасті, чи в самій прокладці. Ну, все одно під заміну. Тут вирішив не лізти, типу я не знімав нічого з цих транзисторів. Ці я демонтував і цей також, тому тут заміню. Встановлю все-таки керамічні прокладки і встановлю їх на термопасту. Так, значить, впаяв транзистори, встановив на радіатори, 4 високовольтні нові встановив, через керамічні прокладки 0,6 мм і на пасту Arctic MX4 на цю
пасту їх встановив. Значить, і транзистор діод на сонячний вхід також впаяв. Низьковольтні транзистори не встановлював новіще. Значить, в одному плечі встановлено 3 зараз, в одному 1 транзистор. Я підключав через лабораторне блок живлення, в принципі, все запустило, синусоїда на виході є. Зараз підключив вже до акумулятора через запобіжник 10 А. І зараз спробую від акумулятора і тоді подам мережу для заряду акумулятора. Подивлюся, як буде заряджати, чи нічого не бахне в той момент. Хочу перевірити режими роботи інвертора і тоді вже запаяю всі 8 штук нових транзисторів сюди в низьковольтну частину. Так, включаю інвертор кнопкою. На виході синусоїда. Так, напруга це на сонячному вході міряю, але це мілівольт. Зараз це не вольти, а мілівольти. На всяк випадок заміряю, щоб там не з'явилося часом напруга, бо цього не повинно бути. Наче все добре. БМС показує струм споживання 1,1 А, 30 Вт. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка тоді була потужність холостого ходу, але здається близько 25 Вт. Може помиляюсь. Можливо, холостий хід трохи зріс, хоча я транзистори підібрав однакові по параметрам вихідні, які синус генерують. Вони прям можна сказати, ідеально однакові. Але от холостий хід 30 Вт. Ну, що є. Далі вже подивимося, потестуємо. Здається, 0,9 А раніше був холостий хід. Струм. Батарея відображається 2668 на БМС. І тут на дисплеї 26,6. Ну, можна сказати, однаково. Струм по батареї 0 А. Хоча, в принципі, фактично 1,1 А. Не знаю. Або не заміряє коректно. Подивимося під час заряду, який буде струм. Зараз на вихід підключу паяльник, навантаження 60 Вт близько. Бачимо, струм зріс з акумулятора 2,8. Ну, так як токового шунта на акумуляторі немає по входу акумулятора, тому цей струм він дуже умовний. На нього треба в останню чергу орієнтуватися. Навантаження на виході показує 0 Вт. Чомусь. Хоча 0,1%. Бачимо зараз 1%. Ну, напевно, не бачить таке низьке навантаження. Зараз підключу трохи більше навантаження, глянемо. 150 Вт. Відображає струм по батареї. 7 А. Нагадую, що в мене в одному плечі лише один ключ встановлений, тому я велике навантаження не даю, і запобіжник 10 А по входу акумулятора. Виставляю заряд від мережі 2 А. Загальний заряд сонце і мережа 10 А. І спробую зараз підключити мережу, подивитися, чи почнеться успішно заряд від мережі. Включаємо мережу і дивимось, що буде. Чи все пройде добре. Байпас бачимо. Заряду акумулятора поки що немає. Заряд акумулятора 2 А, 2,5. Бачимо по БМС 2,6 А. І на виході це вже напруга з мережі, з моєї. На дисплеї відображається заряд так само. Глянемо струм заряду. Цей дисплей не відображає 2 А, для нього то невеликий струм, але БМС фіксує струм. Відключаю мережу. Бачимо, синусоїда проморгнула під час переключення релюшок. Знову подаю мережу. Відключаю. Включаю. Цікаво, чому цей дисплей не відображає 2 А, начебто достатній струм для відображення, але то, що він його прораховує, може через це не бачить.
Зараз спробую в такому режимі підключити ще раз навантаження на вихід і подивимось, яке буде споживання через байпас, чи воно буде відображатись. Бачимо навантаження на виході 150 Вт. І акумулятор заряджається струмом 2 А. Наче все добре. Якщо відключаю інвертор кнопкою, то заряд має продовжитись. Так, заряд продовжується, тому що мережа підключена. Добре, відключаю мережу. Інвертор має вимкнутись. Вимкнувся. Все коректно. Струм споживання 0 А по БМС. Так, ну що, вирішив протестувати сонячний вхід. Значить, так само буду подавати через діодний міст конденсатора випрямлену напругу на сонячний вхід. Обмежив по виходу запобіжником на 3 А. І на діодний міст подаю не напряму 220, а через тен на 500 Вт потужністю. Тому потужність буде обмежена і заряд акумулятора виставлений загальний 10 А. Типу, все одно по сонячному входу не повинно братися багато потужності. Ну, зараз подивимося, як це все на практиці спрацює, чи нічого не згорить і так далі. По сонячному входу заміряю напругу на вольтметрі. Будемо бачити відразу. Подаю напругу на сонячний вхід 300 вольт. Бачимо на дисплеї сонячні панелі. Пішов заряд. 1 А, 1,3 МППТ підбирає. Добре, наче працює. Ну нехай. Піде трошки більший струм заряду. Напруга просідає на сонячному вході, бо подається через тен навантаження. Струм заряду лише 0,6 А. МППТ, видно, підбирає напругу. Напруга зменшується, струм трошки зріс. Уже майже 2 А струм заряду. Напруга на сонячному вході, бачимо, зменшується 180 вольт, 190. Добре. Приблизно працює. Це добре. Відключаю сонячний вхід. Все, думаю, загалом попередні тести проведені і далі вже можу впаювати 8 транзисторів у низьковольтну частину, всі 8, і тоді вже протестую під більшою потужністю, подивимось, чи при збільшенні навантаження нічого не згорить, і вже встановлю, напевно, кулери для обдуву, тому що все-таки буде нагріватися і транзистор, і трансформатор, дросель, все нагрівається. Зараз дросель не сильно нагрівся 35 градусів, але якщо проходить деякий час, то нагрів стає суттєвим. Так, встановив оці транзистори NCE. 8 штук, всі нові, ті, що з Аліекспресу. На термопасту їх встановив. Покажу оці транзистори, які на керамічних прокладках і на термопасті. 5 штук високовольтних, ну типу 4 для синуса і один там переключає частини схеми, скажімо так. Цей транзистор також, який відповідає за сонячний вхід на керамічній прокладці, вірніше, он транзистор і оцей діод на керамічних також прокладках. Тут, так що, якщо збоку дивитись, то в принципі має бути видно. Термодатчик переніс. Там є вільна різьба нарізана, і прикрутив його туди. Це для цього радіатора, для великого, і для малого переніс на верхній радіатор. Це при умові, якщо вентилятори йдуть знизу наверх. Тому що верхній радіатор, я вже бачив по минулих тестах, що він нагрівається більше. Тому що цей продувається краще, а цей гірше. Умови роботи в транзисторів однакові, відповідно, краще контролювати температуру по цьому датчику і продувати вже в залежності від цієї температури. Цей також можна перенести наверх, але тут трошки проводу маловато, може там його не вистачить, я лишив його тут. Рідний термодатчик лишаю також тут, він хоч і продувається, але все одно, напевно, він для аварійного тільки режиму, потрібен для скидання потужності, тому загалом все одно, якщо прогріється, то скине потужність. Підключив постійний мінус на вентилятори, також переніс на
підпаяв до конденсатору. Типу я брав мінус 12 вольт сюди з конденсатора, а в цілому це одна і та сама точка оцього з конденсатора, який йде біля роз'ємів вентилятора. Там його бачимо синій провід в термоусадці. То загальний мінус такий же само, мінус 12 вольт. Поки я займався ремонтом цього інвертора, Василь мені надіслав схемку. Він взагалі молодець. Перемалював майже весь інвертор, там лишилась лише плата контролера оця, з процесором. Не знаю, чи він її буде малювати, а так загалом намалював. Ще є питання тут по номіналам, не все коректно вказано, але в цілому схема правильно намальована, ну там відсотків 95, скажімо, може якісь маленькі помилки є. Схема буде ще коригуватись, тому що там номінали однакові, типу для кожного транзистора, вони просто скопійовані. Але загалом схема правильна. І от давайте глянемо цей вузол, де у нас ідуть вентилятори керування. Бачимо оцей конденсатор, електроліт. І от його цей мінус. Типу я так само до цього мінуса підпаяв. Так виходить, що ці транзистори, вони по сигналу з процесора, типу подається сигнал, відкривається транзистор і мінус подається на вентилятор. Плюс напряму йде, плюс 12 вольт, а мінус керується через транзистор. І другий вентилятор так само сигнал і керується через транзистор. Можна як варіант цей транзистор перемкнути. Це я бачив, Василь так робив, випаював ці транзистори, і тут перемичку просто кидав, і мінус буде йти напряму вже. Значить, ось така схема керування вентиляторами. Якби додати якось сигнал керування на цей транзистор, типу шим-імпульс сюди пустити, то можна було б взагалі не перероблювати, не ставити додаткові плати, але знову ж таки на платах задається, на цих платках додатково задається температурний режим, виставляємо термодатчик, вхід, тому простіше платками це виконати. І варіант підключення постійного мінуса до вентиляторів, він загалом себе зарекомендував, що це кращий варіант, ніж періодичне включення, тому що всі дроселі, все продувається рівномірно, постійно, і не так піддається цим критичним перегрівам. Типу, нагрілось, температура збільшилась, потім остило, температури розширення постійно проходять, тому це не найкращий режим роботи для електроніки. Якщо дивитись на схему, 220 вольт, фільтр вхідний і є цепочки резисторів, по яким береться інформація про напругу, напевно, наявність і форму сигнала синусоїди. Ці сигнали йдуть на плату процесорну. Тому інвертор бачить через оці цепочки резисторів, яка напруга, напевно. Можна, відповідно, можливо відкоригувати значення напруги по цим резисторам, це не точно. І форму синусоїди. Типу, скажімо так, зворотній зв'язок. Коли бачить напругу, відповідно включає тоді байпас і подає напругу на вихід. Реле, тут неправильно вказано, це RY1 і RY2, оці сині релюшки. Але у них, бачимо, контакти запаралелені, два контакти по 16 А включені в паралельно. Трансформатор струму CT1, і в нього резистор так паралельно включено, і йде до пінів також процесора. Цей дросель, який синус допомагає згладжувати, конденсатор, також оце, які в парі працюють, скажімо. Оптопари 4 штуки, керування 4 транзисторами, які нарізають синус. Ось ці 4 оптопари і 5-та там окремо показано також. MPPT контролер типу PV-вхід, сонячний вхід, HCT1 датчик струму по сонячному входу, напруга, не знаю, не бачу тут, є цепочка, по якій вимірюється напруга на сонячному вході, напевно, оця пін йде до процесорної плати. Це вже сам безпосередньо, скажімо так, шим-регулятор сонячного входу, ну чи MPPT, вірніше, регулятор. Ну, типу, подається сигнал шим на транзистор, який я замінював, і через діод вже підключається у високовольтну шину, червоним виділено, 500 вольтова шина.
На цій схемі воно так трошки простіше, коли так модульно показано, що типу, лише силова частина, ця високовольтна шина. Але на цій схемі вже можна відслідити більш детально, повністю, звідки виникає сигнал, що за нього відповідають, які вузли і де можуть бути проблеми. Цепочки, продзвонить керування транзисторами і так далі. Ось цей дросель великий, який на цій схемі показаний, він також. Ось цей PV-Boost індуктор. Низька напруга, перетворення на високу. Значить, 4 ІГБТ-шки, оці показані на схемі. Номера співпадають до транзисторів, а елементів тут неправильно вказано. СГ-35 – це шимка, здається, яка керує, подає ці шим-сигнали на транзистори. І бачимо розділюючі трансформатори. Не знаю, чи вони правильно на схемі показані нумерації, але вони є. Оптопара. І низьковольтні ключі. Значить, батарея 24 вольти. Напруга з батареї, видно, заміряється. І так само є із мінуса, і з плюса, і сигнали до процесора. Power Supply. Блок живлення. Наскільки там я розумію, по схемі є блок живлення 12 вольтовий, він основний. Типу, від нього відбувається керування більшістю електроніки. І бачимо MPPT старт, типу, якщо приходить сигнал старту від MPPT або від 220, то подає через оптопари сигнал на запуск блока живлення. Блок живлення, наскільки я розумію, живиться від, бачимо, батареї плюс-мінус, типу напряму від акумулятора. Тому вся система керування живиться, можна сказати, від акумулятора. А вже акумулятор, типу, підживлюється за рахунок або сонячних панелей, або мережі. Якщо у нас є сонячні панелі, є напруга на них, то йде живлення відповідно від сонячних панелей, якщо перший пріоритет виставлений. Типу, у нас напруга буде просідати від акумулятора, і тільки вона дійде до плаваючої, то буде підзаряджатись за рахунок зарядного пристрою. І акумулятори, відповідно, не мають розряджатися. Якщо немає живлення, то, відповідно, у нас будуть акумулятори розряджатись, поки не відімкнеться акумулятор по виставленій напрузі. Ну, така цікава схема. Ну і, відповідно, інвертор не може працювати без акумулятора, бо просто йому не буде живлення. Якщо у нас, наприклад, йде заряд від мережі і в цей момент зникає напруга на батареях, там запобіжник спрацьовує, чи автомат, чи ще щось, то, відповідно, незрозуміло, наскільки коректно транзистори начебто мають закритися і нічого не пропускати, але якщо якийсь перехідний процес, типу, не повністю відкриються, не повністю закриються і може вилетіти якесь плече. Тому, то вже такий аварійний режим, скажімо так, коли зникає напруга на акумуляторах. Це має відбуватись тільки в аварійному режимі, не постійно, що ви там відключаєте автомат на батареї, такого не має бути. Василь планує домалювати цю схему, можливо, номінали підправити, я йому там також деякі корективи надсилав по номіналам і спробую ще передивитися більш детально схему. І викладемо її, десь якесь посилання буде на схемку. Василь начебто не проти. Колосальна робота пророблена, йому великий респект і подяка за цю схему. І мені вона допомагала в процесі ремонту, і думаю, багатьом також знадобиться, тому що китайці нічого не надсилають, ніякої схеми, от від них добитись не можна якоїсь документації. Є деякі сервісні мануали по інверторам, але не по всім, і схемки розмальовані там умовно, якісь певні вузли є, а такої загальної схеми немає. І по цій схемі, в принципі, вже можна зрозуміти, як працює інвертор, і для ремонту часто і такої вистачає, якщо лише силова частина постраждала. А якщо система керування, то тоді треба вже більш детальну схему. Зібрав інвертор в корпус, хочу протестувати під навантаженням. Холостий хід відображається інколи 0,9 А, інколи 1,1. Тут уже похибка вимірювання самої БМС.
Типу холостий хід близько 25-30 Вт. Тому загалом, думаю, транзистори не впливають сильно на холостий хід, він лишився таким самим. Навантаження 500 Вт, дам пропрацювати хвилин 10, напевно, і тоді вже збільшу. По інвертору відображається струм з батареї 23 А, на БМС 22,9, 23 А однаково. Навантаження 568 Вт, тут 565. Поки що все коректно. Так, 500 Вт загалом ніяких проблем. Збільшую навантаження близько 2 кВт. Запобіжник на вході інвертора по акумулятору в мене стоїть на 100 А зараз. Так, навантаження 1900 Вт. Струм 78 А. 77-78 з батареї. Дам пропрацювати в такому навантаженні хвилин 5-10, напевно. Ну, а далі вже, якщо більше навантаження, треба замінювати запобіжник на більший номінал. Пройшло 5 хвилин часу. В принципі, все нормально. Вентилятори збільшили оберти. Синусоїда на виході коректна, правильна. 50 Гц частота. Ніяких проблем поки що. Так, пройшло 10 хвилин, навантаження 1,8 кВт, в принципі, все добре. Дросель трошки нагрівається вихідний, це нормально, 65 градусів, вентилятори оберти збільшили. Синусоїда коректна. По батареї бачимо 77-77 А, досить точно, це на розряд. На заряд він не дуже правильно розраховує, фактично значення відрізняється. Потужність 1,84 кВт, тут також 1,84. Більше навантаження вже протестую тоді, коли відзніму відео по підмішуванню на сонячний вхід, буду подавати там з генератора і так далі. Щоб, якщо вдруг вийде з ладу, то щоб це вже було після всіх тестів проведених. Так, зараз буду подавати мережу 220 вольт для заряду акумулятора. Виставив 10 А струм заряду. Байпас включився. І почався заряд. 4 ампера. 5. Бачимо на цьому дисплеї 5 ампер заряд, по БМС 10 ампер. Фактичний струм по кліщах близький до 10 ампер. Ну, інвертор не дуже коректно розраховує струм заряду. Зараз я збільшу його і подивимось, бо може це на таких низьких струмах. Так як нагадую, що фактично немає датчика струму на акумулятор. Цей струм, який відображається, це лише теоретичний розрахунковий, ну як я думаю, бо ніде по схемі я не бачу його і фактично на платі. Виставляю струм заряду 30 ампер. Близько 7 ампер розбіжність між фактичним і тим, що на дисплеї відображається. В принципі, все схоже до того, як я тестував цей інвертор з самого початку, що струм заряду він не відповідав дійсності. Струм виміряний кліщами 34 ампери, так як і на БМС. Виставляю струм заряду від мережі 60 ампер. Бачимо, струм збільшується, по БМС уже 52, по БМС 60, ну фактично буде близько 70 ампер, як пам'ятаю з минулого разу тестування. Вентилятори збільшують оберти, тому що температура зростає. Фактичний струм по кліщах 70 ампер. 70,5, 74, по БМС 69,6. На дисплеї 62 бачимо, що майже 10 ампер різниця в струмах фактично.
Осцилограф підключений на вихід із інвертора, і бачимо, що при такому струмі заряду 70 А інвертор генерує деякі фонові завади в мережу. З'являються такі якби імпульси, бачимо і зверху, і знизу синусоїди, типу як голки. Осцилограф не дуже добре фіксується. Зараз я заміряю осцилографом сигнал саме от на виході. Типу просто беремо вихід з транзисторів через дросель, конденсатор. Якщо цей нуль брати по входу на навантаження, типу до цього LC-фільтру, то можливо тут нуль буде чистіший, ніж на виході, як варіант. Зараз у мене підключено так, як повинно бути по схемі. Вхід підключений на вхід LN і вихід осцилограф до виходу з інвертора. Так, значить, протестував трохи заряд, батарея підзарядилася на відсотків 5, можливо. Поки що зупиняю заряд, відключаю мережу. Так, буду підключати сонячний вхід. Значить, подаю випрямлену напругу через діодний міст і конденсатор 470 мікрофарад. Міряю напругу на сонячному входу зразу на тестері і на дисплеї подивимось. І пульсації по осцилографу, наскільки вони будуть великі. 20 А зарядний струм виставив по сонячному входу. Подаю мережу 220 вольт на діодний міст. В коло включений ще запобіжник на 10 А на всяк випадок. Бачимо 315 вольт. З'явилась напруга. Сонячний вхід. Інвертор бачить, що є напруга на сонячному вході. Поки в роботу не бере, і взяв роботу. Бачимо потужність по сонячному входу, 600 Вт майже. Напруга на сонячному вході 300 вольт. Фактично така сама 300, але це типу середня вимірюється або постійна складова, тому що пульсації від 270 до 340 вольт не вистачає ємності конденсатора трохи, але для тесту такого, я думаю, вистачить. Струм по сонячному входу відображається 2 А. Якщо 300 вольт, 2 А, 600 Вт, в принципі, схоже. По БМС відображається, що заряд проходить із потужністю 560 Вт. 20 А струм заряду. В принципі, все добре. Напевно, струм заряду не буду збільшувати, тому що і діодний міст вистачить, і ємності конденсатора не вистачає, пульсації досить великі. В такому режимі хоча б 5 хвилин проведу заряд і відключу тоді. І ще раз нагадую, що якщо ви випрямляєте так напругу з розетки, подаєте на сонячний вхід, то одночасно не можна подавати на звичайний вхід, там де фаза 0, ту ж саму напругу з тої ж самої розетки там, чи з іншої навіть, тому що буде зустрічна. Навіть якщо ви різні фази візьмете, скажімо, там фаза А, там фаза Б буде, то все одно вона може зустрітись, тому що по схемі сонячний вхід, він іде, от його мінус, він іде відразу в високовольтну шину, і так само сюди 0 приходить через транзистори. Типу воно гальванічно не розділене, там є діоди, транзистори в схемі, і там 99%, що у вас відбудеться пробиття або транзистора, або діода, або ще чогось по схемі. Тому не можна одночасно подавати і на звичайний 220 вольт вхід, і на сонячний вхід ту ж саму напругу випрямлені через діод. Потрібно встановлювати якийсь розділюючий трансформатор. Якщо вже хочете типу зарядити, наприклад, брати 20 А заряд від сонячного входу з мережі з той ж само, і додатково заряджати струмом 60 А акумулятор від звичайної мережі, типу для цього потрібно розділюючий трансформатор. Так, загалом поки що все нормально, хвилин 5 протриває заряд. Температура на дроселі 50 градусів. Це дросель, який безпосередньо
працює під час роботи MPPT контролера, цей дросель. На транзисторі, який відповідає саме за сонячний вхід, за MPPT контролер, 43 градуса температура на цьому транзисторі. Струм заряду, струм по сонячному входу невеликий, 2 А лише, але зараз не буду тестувати більшим, тому що пульсації досить значні. Якщо ми відключаємо інвертор, то заряд все одно продовжується, повинен. Відключається лише вихід. Заряд продовжується і відключаю. Бачимо, що MPPT, можна сказати, перезавантажився, тому що струм заряду починає знову наростати. Цікаво. До 20 А виставлений. Якщо включаємо. Знову. Значить, є така особливість, але нічого критичного. Ще трохи погрався із інвертором, в принципі, все нормально, загалом ніяких проблем. Під великим навантаженням я тестувати не буду його, тому що ще заплановано ряд тестів по підмішуванню, по роботі сонячного входу, по тому, як подати напругу з генератора на сонячний вхід випрямлено. Має бути все добре, але все це треба перевірити на практиці і провести відповідні заміри. Тому, напевно, все. Ремонт вважаю завершеним. Сподіваюся, що інвертор буде працювати, я його ще буду навантажувати більшими навантаженнями, але це вже буде, напевно, вже не в цьому відео. Комусь ця інформація по ремонту може бути корисною, і заодно розібрали схему. Вважаю, що інвертор згорів не просто так. Зрозуміло, як інвертор працює, які в нього режими роботи, як це все більш коректно з точки зору саме схемотехніки. Схемки, посилання, думаю, що будуть під відео. Стосовно ремонтів, я ремонтами не займаюся інверторів, банально на це не маю часу. Ремонтував свій інвертор по своїй, скажімо так, необхідності. Сам спалив, сам відремонтував. Дякую за перегляд і всім гарного дня!